Свідчили проти своїх же земляків та одновірців. У мережі з'явилося відео з доказами, як в анексованому Криму представники окупаційного муфтіяту виступали свідками обвинувачення у справах, сфабрикованих проти кримських татар. Згідно з копіями оприлюднених протоколів допитів серед так званих свідків, заступник підконтрольного окупанта муфтія Криму Айдер Ісмаїлов, і не лише він, докладніше Владислав Стужук. На цьому відео копії протоколів у справах про так званий тероризм. Їх російські окупанти наче під копірку штампують для кримських татар, аби запроторити їх за ґрати. На кожному з цих папірців підписи одних і тих самих свідків. Всі троє з окупаційного муфтіяту – Айдер Ісмаїлов, Раїм Гафаров та Ескендер Меметов. Протоколи підписують наосліп, кажуть адвокати, а потім під час судових засідань плутаються у показах. При внимательном изучении протоколов допросов в качестве свидетеля, которые были даны на предварительном следствии, мы установили, что практически все протоколы одинаковые, только лишь фамилии изменены. Я так понимаю, что сотрудники муфтията, даже не читая, подписывают эти протоколы, и потом уже, когда дело доходит до суда, уже либо просто не приходят на заседание, чтобы подтвердить эти доказательства, либо приходят, и очень сильно различаются их показания на предварительном следствии и то, что они дают в суде. Зрадники і безбожники. Так заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз називає дії прокремлівського муфтіяту. І тепер вони стали співучасниками репресій російських ефесбівців проти кримських татар в окупованому Криму. То, что муфтият стал инструментом в руках ФСБ, это, в общем-то, не новость, это факт, который вот уже 5 лет на территории Крыма. И именно руками этих марионеток, прикрываясь, причем подло прикрываясь такими ценностями, как религия, потому что, как ислам, потому что ничего этого к ним не имеет никакого отношения. Это не просто безбожники, это подонки, предатели, которые клевещут на свой народ. За свої злочини і російські загарбники, і ті, хто зрадив свій народ, віру і перейшов на бік окупанта, обов'язково будуть покарані. Щойно Крим повернеться до України. Владислав Стужук, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.